У селищі Великий Любінь на Львівщині реабілітацію проходять 180 поранених бійців з ампутаціями. Однак, щоб отримати протез, їм доводиться чекати по декілька місяців, розповів військовослужбовець Олександр Татарчук. Сюди з'їхалися спеціалісти з України, і тут всіх протезують, ну, надають допомогу протезування. Черга в протезуванні страшна. Мені його вже роблять півроку, бо немає комплектуючих. Деякі хлопці чекають документи до півроку від частини, тому що буває таке, що частину розбивають. Моя частина зараз на даний момент розбита, була, знаходилася під Бахмутом. Боєць Максим Ролін у реабілітаційному центрі від квітня минулого року. Хлопці по 5 місяців не можуть отримати довідку про обставини поранення, вона основна. Її видають частині, там, де ти отримав поранення, це має бути проведене розслідування. Ну, мене не можуть виписати без протеза, мене не можуть відправити без протеза в частину. Я чекаю цей протез. Протез то спочатку не було запчастин, то спочатку не могли достати. Військовий Михайло Градченко пояснює, наскільки важливий цей документ з частини. Довідка номер 5 про обставини травми. Вона потрібна для того, щоб почати процес протезування. Я маю зв'язатися з частиною, але ніяких номерів телефонів, контактів мені ніхто не надає. Я є сапер старшої групи розмінування. Тобто в мене були підлеглі, я керував людьми. Коли я отримав поранення, мене евакуювали, провели мені операції, і з того часу тільки командування мого підрозділу виходить зі мною на зв'язок, якось питається мені якось допомогти, але від них це не залежить. А військовий Руслан Сєріков каже, що взагалі не знає, де зараз його військова частина. Була в Черкасах, то в Чернігів перевели, то десь в Миколаїв. Вона сказала, передвіжна. А тепер бігай її, шукай. Куди вона поїхала, то треба за нею. Адвокат Ростислав Кравець радить, куди ще, окрім військової частини, можна звернутися по довідку. Я раджу, окрім військової частини, за копією такої довідки, звертатись також і до безпосередньо відповідного центру комплектації і соціальної підтримки, які їх мобілізував, залучав до військової служби. І саме в цих центрах повинні також бути ті довідки, які підтверджують факт отримання ними поранення і те, що це поранення пов'язане саме з захистом України від російської агресії. Та крім необхідних довідок, бійці переймаються, що їх будуть змушені виписати без протеза через брак фінансування. Адже кошти на повний цикл реабілітації має забезпечити Міністерство соціальної політики. За словами директора реабілітаційного центру Григорія Дунаса, приблизний кошторис на реабілітацію одного пацієнта – 1100 гривень на день. Остаточна сума залежить від того, скільки місяців він проведе у закладі. Та поки що центр не отримав фінансування, каже Григорій Дунас. Не завжди вони своєчасно отримують послугу по протезуванню, по тій причині, що є багато підприємств, і не кожне підприємство в стані забезпечити своєчасно розхідними матеріалами. Їх прореабілітували, вони готові до протезування, тобто вони реабілітацію прийшли. А що стосується, якщо їх не будуть запротезовувати ще, то тут вже інші служби будуть брати на їхнє перебування. От зараз очікуємо, що все-таки буде група робоча зроблена, що власне Міністерство соціальної політики візьме на себе цю частину. Водночас директор центру зазначив, що порушить питання фінансування реабілітації військових перед Міністерством соціальної політики якнайшвидше. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.